Далі говоримо про скандал на бізнес-форумі. І до нас доєднується ветеран російсько-української війни Олег Симороз на зв'язку. Олеже. Бажаю здоров'я. Олеже, вітаю вас. Ну, тут зараз і відео подивимося, і реакція мені ваша цій ситуації цікава. Був напередодні молодіжний бізнес-форум. Туди запросили керівницю патронатної служби Азову. Вона прийшла, щоб виступити на форумі молодих підприємців. Звати її Олена Толкачова. Форум називається Young Business Club. Але, як вона записала відеозвернення, що зіштовхнулася з нахабством і грубістю координаторки заходу. Крім того, взагалі її колег попросили вивести з приміщення, тому що вони були у військовій формі. А це, мовляв, лякає. Військова форма лякає молодих бізнесменів. Давайте подивимося її звернення і далі говоримо. Вітаю вас, друзі. Не зовсім гарний сьогодні для нас вечір. Нашу організацію, патронатну службу Янголи Азову, запросили на захід Young Business Club для того, щоб ми розказали про те, чим займається наша служба, щоб ми познайомилися з молодими бізнесменами, які, можливо, могли допомогти нам у нашій діяльності, у нашій роботі, підтримати поранених хлопців, підтримати родини загиблих. Але ми стикнулися з шокуючою і просто дикою ситуацією, коли до нас через 30 хвилин після того, як ми знаходилися на цьому заході, підійшла одна з представників-організаторів і попросила сховатися десь у кутку, тому що чоловіків, які знаходяться на цьому заході, пугає військова форма. У центрі Києва у 23-му році, коли йде війна, коли наші хлопці гинуть в самих страшних боях, коли ми їх ховаємо кожен день, до нас підійшла людина, організатор, і попросила покинути захід через те, що гостів пугає військова форма. По факту, просто зневага до болю. Чесно, не знаю, як передати емоції, які ми зараз досі ще іспитуємо. Вибачте, але це гидко. Ви знаєте, мені неймовірно після історії цієї гидко. Що значить, молоді підприємці лякаються військової форми? Ну, Олеже, можливо, ви з таким стикалися? І поясніть, ну, от ваша думка стосовно цієї ситуації, що сталося? Ні, я з таким не стикався, слава Богу, хоча з багатьма спілкувався. Ну, можливо, це пов'язано з тим, що я більше, скажімо так, фільтрую, куди ходити, куди не ходити. От, зокрема, один із заходів, який рекламував цей молодіжний бізнес-форум, це був форум забудовників. І мене туди запрошували виступити по інклюзивності. Коли я побачив цих персонажів, учасників, цю от золоту молодіж, я відмовився від участі в такому форумі. Тому що прекрасно розумію, що на мені так само лежить відповідальність, коли я беру участь в якихось публічних заходах, тому що я, по суті, як ветеран, я представляю імідж всього ветеранського руху. Для мене це дуже важливо. Тому я тут прокоментую і дам пораду ветеранам, і, скористаючись вашим майданчиком, я закликаю просто більш уважніше ставитись до таких подібних запрошень, цікавитись, куди вас запрошують. Ну і безперечно, на отакі от бізнес-форми, отакі от золотої молодіжі, котра живе краще життя, а там, вибачте, там організатори спокійно відпочивають за кордоном. Вони дійсно живуть своє краще життя, вони не створені для війни. Ну, безперечно, я вважаю, що в ветеранському руху там нема що робити, і просто ці от товариші на оцих заходах модних, вони просто намагаються легалізуватися за рахунок ветеранського руху, тому що до ветеранського руху є довіра, а до оцих бізнесменів, прости господі, нема у них довіри, репутації в суспільстві і у їх бізнесів. Тому це елемент такий інформаційний. Тепер, що стосується цієї ситуації, безперечно, я
На 100%, на 1000% я на стороні ветеранів, я на стороні Янголів Азову, патронатної служби Азову. Дика абсолютно ситуація. Ну, скажу, як є. Ну, мразі кончені. В Києві собі тільки дозволити. Форми злякалися. Як вони там почали пояснювати, їх там дівчата почали пояснювати, що вони налякані, бо вони останнім часом дуже лякаються форми, бо форму носять воєнкоми. І вони дуже за це переживають, і вони от налякані дуже сильно. Ну, мразі кончені, кажу ще раз. Але я абсолютно не здивований. Ну, тому що, ну, хто це? Це інфоцигани. Ну, реально. Це чуваки, котрі продають повітря. У них там є якась тусовка. Вони збираються. Щось роблять. Безперечно, для мене зрозуміло, для чого була ідея покликати патронатну службу Азова. Та для піару. Для відбілювання власної репутації. Для фоточок. Але... дуже добре, що вони проявили своє насправді істинне обличчя, так? Тому що насправді цей, ну, це зашкварний захід, і не треба в ньому брати. І, ще раз наголошую, уважніше ставитися до подібних заходів. Я теж мав можливість теоретично бути на подібних заходах, але просто вивчав бекграунд організаторів і розумів, що ну, нам точно нема що робити. Тому що, от, зокрема, один із власників оцієї от Янг цих от бізнесменів. Він за кордоном спокійно, ну, відпочиває. Він сьогодні закрив Інстаграм, щоб, ну, хоча скрини не горять, вже все зроблено. Він закрив Інстаграм, щоб не дивилися, як він відпочиває за кордоном. Ну, в конченім разі туди не ветерани мають приходити, туди мають туди взагалом ніхто не має ходити. Да, ситуація дика і, безперечно, ну, адекватна реакція суспільства, тому що могли вони отримати більше. Зараз я, ну, лише закликаю адекватний бізнес, адекватних людей з цими ребятами, котрі тусуються у цій от організації, ніяких справ не мати. І позиція дуже проста. Я як, скажімо так, і ветеран, і людина з громадського сектору, котра висловлює свою громадську позицію, я буду наполягати на тому, що подальша участь і співпраця з кимось із цих горе-бізнесменів – це зашквар. І я буду робити все, щоб був і інформаційний осуд, і вони несли репутаційні втрати, і як наслідок фінансові втрати. Тому що я хочу до них звернутися. Ви, ребятки, трошки, ну, ухи поїли. Тому що поки ваші дубці ми прикривали на фронті, поки ми відвоювали Київську область, ви жили своє краще життя, і ми прекрасно знаємо, де ви його жили. Ми прекрасно знаємо, як ви, бідосі, переживали за Київ, сидівши в Буковелі. Ми це дуже прекрасно знаємо. Ми знаємо, як ви зараз прекрасно відпочиваєте за кордоном. Ви будете розповідати комусь щось про військову форму? Ну, я єдине, що застерігаю, добре, що перед вами була жінка. От вам просто пощастило. Якби мені, от ви мене спитали на початку ефіра, чи чув я щось подібне, якби мені хтось би щось би сказав би за форму, будь-де, в будь-якому місці, мені хтось би щось би сказав би за форму, форма для військового – це святе, це честь мундира, є таке поняття. І за це була б реакція найжорсткіша, котра б тільки могла бути. І просто, ну, їм пощастило, що перед ними була жінка, вона абсолютно зробила правильно те, що вона пішла, те, що вона публічно це все висвітила. Це ніяке непорозуміння, це істинне обличчя цієї от золотої молодежі, для котрої війни вже немає, котрі живуть своє краще життя, і котрих тригерить, вони бідосі до психологів, блядь, ходять кожен тиждень лікувати свої травми військові, тому що вони дуже сильно переживали, сидівши в Буковелях, коли інші українці волонтерили, коли інші українці воювали. Тому на закінчення, ну це кончені мразі, їх важко назвати українцями, це не про якісь помилки. Тобто це ж вже дорослі дядьки сиділи, жрали, блін, перед жінкою в формі, котра прийшла, та дійсно, котра прийшла отримати, спробувати отримати кошти на реабілітацію, зараз дуже багато поранених військових. Але вони трошки не відчувають ситуації. Будемо приземляти, суспільство реакція абсолютно адекватна. Єдине, що треба зробити максимально все, щоб вони відчули, що таке неадекватні дії по відношенню до ветеранів. І тут в чому історія? Вони намагалися легалізуватися за рахунок нас. Вони намагаються робити так, щоб пристосовувалися ми. Так не буде. Чувачки, запам'ятайте, так ніколи в житті більше не буде.
Це у ветеранів, у військових є повага суспільства. І ви, золота молодіж, котрі живе своє краще життя, це ви будете пристосовуватись до нового життя, до життя, де українці поважають військових, а людей, котрі ухиляються від служби, людей, котрі мають статки, але не допомагають армії, суспільство не поважає. І їм жити, їм не буде місця в нормальній країні, котру ми будемо будувати після нашої перемоги. Їх би ще багато чого сказати по цим товаришам, але, ну, от резюмуючи, в разі кончені оцих всіх відговорки, ну, не раджу просто гратися загалом комусь в таке. От краще іноді просто от помовчати. Помовчати, тому що от вони подумали, що серед їх тусовки ця витівка буде нормальна. Вони дуже легко ще відділились, скажімо так, тому що, ну, реакція могла б бути жорсткішою. Все, це все, що цензурне я можу сказати по цим мальчикам, котрі живуть своє краще життя. Ну, живіть, от, молодці такі. Ні, ну, уроди, я радий, що суспільство наше відреагувало. Слава Богу, з суспільством нашим все нормально, з такими от отморозками. Ну, як бачимо, ні, але, ну, хай тепер розгрібають, за свої вчинки треба відповідати. Ми, ветерани, об'єднані, будемо робити все. Ви ж бачите, як ми поширювали цю інформацію, ви бачите, наскільки швидко ми змогли підняти градус дискусії після такої витівки. Ну, будемо робити. От у них є тусовочка, оцей от молодіжний бізнес-форум. У нас є ветеранська тусовочка. Вона така досить неформальна, та? Ми спілкуємося, переписуємося в соціальних мережах і так далі. Ну, ми тепер продемонструємо, як їх бізнес у їх оцій ублюдській тусовочці, як їм тепер буде житися після таких слів. Олеже, знаєте, от ви сказали про форму, про честь носити форму. Я тут згадую 2014 рік, перебуваючи в Луганську, коли почалася окупація там російськими військами. Для мене, особисто для мене, бачити українську форму, це настільки спокій за своє життя. Ти розумієш, що ти тут, ти вдома, тебе захистять, і тут, ну, це твої люди, а не коли ти бачиш російських кадрових військових, ФСБшників, в чому вони не були одягнуті. Насправді це, ну, така велика різниця, і для мене досі не зрозуміло, насправді, чому така реакція могла статися. До речі, є відповідь, ну як завжди ж, відосік з вибаченнями. Управляючий партнер Young Business Club Юрій Пословський записав відеозвернення вибачення до військових. Давайте подивимось. Колеги, доброго дня. Мене звати Юра, я управляючий партнер Young Business Club. І я сьогодні хотів би вибачитися публічно за інцидент, який стався під час зустрічі, великої зустрічі Young Business Club у Києві. Не будемо говорити, чому це сталося. Олена Толкачова, Янголя Азова в своєму відео розповіла. От, ми точно приймемо свої міри, внутрішні міри. Я хотів би в будь-якому разі вибачитись перед всіма військовослужбовцями, тому що в такий час будь-яка необережність, будь-яке необережне слово, несумісний формат висловлення, він просто недопустимий. Тим більше для організації, яка вважає себе соціально відповідальною, якою ми себе вважаємо. Тому що на кожній великій зустрічі, яку ми зараз проводимо, і це не паті, це не диско, ми проводимо благодійні аукціони. І вже тільки в 2023 році разом з одноклубниками додатково зібрали 9 мільйонів гривнів на потреби наших захисників і захисниць. І сьогодні так само Янголи Азова ми запросили для того, щоб ми робили спільну справу, для того, щоб ми допомагали. Тому ще раз хочу, як управляючий партнер, попросити пробачення у всіх, і в Олени, і в усіх військових, тому що і серед наших одноклубників є ті, які прямо зараз воюють, яких ми так само підтримуємо. Ось, крім того, ми з Оленою вже сьогодні зізвонилися, Олена попросила, щоб були публічні вибачення. Ми це, власне, і робимо, ми не боїмося брати відповідальність за свої вчинки. Ось, ну і крім того, поговоримо з Оленою про те, щоб зробити ще додатковий збір, окрім сьогоднішнього, ще зробити додатковий збір на користь янголів Азову. Ще раз прошу пробачення, тому що в такий час повинні бути ми максимально обережні одне до одного, дбати одне про одного,
і солідарні у нашому шляху до перемоги. Ще раз всім дякую за увагу і слава Україні. Чи донат на військо, донат для ветеранів, для патронатної служби Азову, чи є це індульгенцією для таких випадків, для таких ситуацій, коли військових, волонтерів просто в буквальному сенсі принижують? Ось ці у нас глядачі назвали бейбі-боксери їх, є ще там ось ці дівочки-фіфочки там всякі, які там новини не читають, не цікавляться війною і не знають, що відбувається в країні, бо це ж так неважливо і таке інше. Так це таких дівчата сьогодні коментували, до речі, в інстаграмі. Вони прокоментували, що вони забоялись форми через те, що воєнкоми її носять. Ну, просто, ну, кончені черті, ще раз кажу, волонтерство, воно не є індулігенцією. А давайте так, у мене дуже багато порядних друзів-волонтерів. Я знаю, що таке волонтерська діяльність. Я зараз після звільнення зі служби сам намагаюся допомагати підрозділам так само займатися волонтерством. Вибачте, волонтерство і от ці от кадри, котрі там поскидались по 200 баксів, тому що я рахував, скільки людей там в їх клубі, який оборот у їх підприємстві, вони хоч би не ганьбилися називати такі смішні цифри. У них рахунки в ресторанах дорожче, ніж оця їх волонтерська діяльність. Тому це дешева спекуляція, це ніяке не волонтерство. По-перше, волонтерство не є індулігенцією, вести себе як мразь. Так само, як і військова форма, і військовий не є індулігенцією, щоб вести себе як мразь. Але думаю, що ви бачите, як військові ставляться до своєї форми, до своїх шевронів, наскільки ми піклуємося про репутацію в суспільстві, окрім того, що ми виконуємо зараз найтяжчу роботу на фронті, ми робимо все, щоб у суспільства була довіра до Збройних сил України. А оці товариші, незрозуміло чим, займаються, ну, живуть своє краще життя. Тому хотілося б, знаєте, да, тут прокоментувати. У мене, слава Богу, от рука, вона після поранення, нерв не працював. Тут цей товариш вибачався перед військовими, та перед ветеранами. Ну от така у мене якась от реакція на його вибачення, таке щире. Він не знає, що там цей, не хоче дорозказувати і так далі. Я все сказав, ветеранський рух уже відреагував і буде на подібні прояви реагувати жорстко завжди. І інформаційно ми зробимо так, щоб вони жили дуже комфортно, як вони люблять. І закликаю решту товаришей не перевіряти, скажімо так, наше терпіння. Воно не безграничне, і військова форма, шеврони, ставлення до військових, ветеранів, патронатних служб – це червоні лінії. Не грайте і не ризикуйте з цим. Це все, що я хотів би по цьому сказати. Патронатній службі Азова радив би з цими от товаришами не мати нічого спільного, тому що всі поважають і дуже висока репутація у полку Азов, у ветеранів полку Азов, у патронатної служби, котру я хотів би відмітити. Я лікувався з хлопцями, котрими опікується патронатна служба Азову. Дуже велику і високопрофесійну роботу вони роблять. Ну, я порадив би їм, нема чого робити на спільних заходах от з такими от мразями, котрі там будівельні законопроекти Олени Шуляк рекламують по 56-55, тусовочку, мразі влаштовують, і там ветеранам точно нема що з ними робити. Олеже, дякую за ваші думки, дякую за ваші коментари. Я абсолютно все поділяю вашу думку, я поділяю ваші емоції, тому що коли це все побачила, ну, в мене в голові не вкладається, як це може відбуватися на другому році повномасштабного вторгнення і майже 10 років війни з Російською Федерацією. Дякую, гарного вам дня і бажаю, щоб не повторювалися взагалі ніколи, і ви особисто так само не стикалися з такими ситуаціями. Дякую.